гості до нас завітали люди, з якими ми будемо говорити про міжнародний літературно-мистецький фестиваль «Острів Європа». Це Олександр Вешалені, директор цього фестивалю. Та Анна Савчинська, менеджерка проєкту. Доброго ранку. Давайте нагадаємо кількома реченнями, що ж це таке «Острів Європа». Острів Європа – це особливе місце, я мав би сказати, і це однозначно Вінниця. Тобто Острів Європа знаходиться наразі в Вінниці, хоча це і реально існуючий острів біля Мадагаскару, але фактично вже два значення це слово набуло. З минулого року так, під такою назвою існує фестиваль у Вінниці, і він особливий не тільки для міста, але й загалом для України, тому що це єдиний фестиваль, який, по-перше, проходить тільки на відкритих локаціях, саме літературний, і це фестиваль, присвячений малим мовам, камерним літературам і локальним текстам. Тобто щось таке, чого ніхто більше в Україні не робить. Ви кажете, на відкритих локаціях. Як цьогоріч дивилися прогноз погоди, радилися синоптиками? Ми дивимося прогноз погоди десь починаючи з березня, коли вже перші якісь такі приблизні оцінки синоптиків з'являються. Бабак, що каже там? Ну, бабак хіба що про весну більше скаже, але загалом зараз дуже тримаємо кулаки, тому що погода виглядає, що буде хороша, але навіть на випадок дощу в нас є дуже надійна команда. Ми частина її, ми завжди готові до форс-мажорів. Ми торік пережили такі добрячі зливи, і нам все одно було величезне задоволення слухати літературу на фоні оцих всіх погодних змін, які нас супроводжували. Під звуки дощу, так? Так. У нас минулого року нічого не згоріло з апаратури, тому, в принципі, все класно пройшло. У нас завжди дощовики, намети, інші локації і гарний настрій. Це, мабуть, найперше, що має бути, це гарний настрій, незважаючи на погоду. Цьогоріч фестиваль з 14 по 16, так, але червня, але вже знаємо, що з 13 теж розпочинається така вже вступ програми. Так, так? Ми це називаємо нульовим днем. Ну і фактично ми розуміємо, що 35 заходів дуже складно втиснути в три фестивальні дні основні, тому ми виділили окрему єврейську програму. Дуже цікаво, насправді вона вся розміститься 13 червня на Майдані Незалежності. Там буде і вулична виставка, і дискусія, і презентація нового роману Наталки Доляки. Завершить все це о 6-й годині неймовірно запальний гурт «Кнафайм», місцевий гурт, який грає єврейські мотиви клезмеру. І далі вже з п'ятниці, тобто з 14 червня, в нас фактично з 12 і до 22 щогодини, або що 40 хвилин навіть чергуються заходи, але дуже важливо, що в програмі вони не перетинаються для того, щоб можна було відвідати максимальну кількість заходів. І ще раз хочу наголосити, що фестиваль абсолютно безкоштовний. І це велика-велика заслуга наших партнерів, співорганізаторів Вінницької міської ради і підтримки Української культури фонду, наших партнерів, інституцій, спонсорів, які розуміють, наскільки важливо інвестувати в такі інтелектуальні, але водночас культурно-мистецькі продукти для Вінниці і для України. Фестиваль міжнародний. Кого чекаєте з гостей? У нас цього року дуже-дуже поважні гості, власне, хедлайнери міжнародної програми, лауреат минулорічної премії «Ангелус». Це одна із найпрестижніших центральноєвропейських нагород, Мацей Плаза. До речі, перший поляк, який отримав цю премію, яка, власне, присуджується в Польщі, але раніше її отримували українці, угорці, різні інші наші сусіди. А вперше, власне, поляк торік здобув цю нагороду, і його роман, власне, теж дуже добре вписується в нашу острівну тематику. Це роман Робінзону Болехові, власне, тема Робінзон Нади, закинутості на острови, але вже сучасно такого космополітичного світу. Крім того, в нас дуже цікава гостя зі Швейцарії, власне, емігрантка Драгі Царайчич, яка приїхала туди під час Балканських війн. І вона, до речі, одна із учасниць нашої феміністичної програми. Я думаю, що Анна могла би трохи розказати про цей дуже особливий компонент. Я, власне, тільки слів скажу про сам концепт програми, тому що в цьому році завдяки фонду Генріха Бьоля нам вдалося виокремити цю програму, зробити автономною в рамках фестивалю. І ми в рамках цієї програми будемо говорити про жіночі голоси і учасниці, власне, які будуть брати активну участь у панельних дискусіях, у презентаціях, будуть проговорювати якраз можливості цього політичного голосу жіночого і можливості презентувати себе як автор, перекладачок у своїх країнах, де насправді їм, в принципі, для того, щоб бути почутими, потрібно певний посил і підсилення з боку і влади, і людей, і інтересу.
а зовсім інший формат, коли вони виходять на міжнародну арену і коли це має статися і переклад, і презентація в інших країнах. Тобто це, з одного боку, така дуже прописьменницька тема, а з іншого боку, і жіноча, як і тілесність, так і сприйняття себе. І у Вінниці ми, здається, використаємо майже всі локації, крім острову Кемпа. Ну, до речі, там теж жіночі голоси будуть фактично. Так, але ми зможемо поговорити не тільки про фемінізм у прямому сенсі, але, власне, оці дотичні теми, які показують жіночу долю, якби це зараз літературно не прозвучало. Я так розумію, що острів Європа – це не лише зустріч митців і любителів почитати, а це й порушення тих тем, які, можливо, на інших заходах не вдається з певних причин так зачепити. Так? Зокрема, ось фемінізм бачимо. Мені здається, що взагалі острів Європа дуже цінний для Вінниці, тому що це дуже високий рівень дискусії, власне, публічних інтелектуалів, які в такій кількості все-таки в Вінниці впродовж року не збираються. І ну, це не є якийсь докір для Вінниці. Скоріше, це дуже хороша перспектива того, щоб саме наше місто ставало таким своєрідним не тільки географічним, чи там економічним хабом, чи транспортним хабом, але й інтелектуальним. Тобто, щоб до нас з'їжджалося з різних куточків України і Європи дуже-дуже поважні, цікаві, змістовні гості. І це, наприклад, дуже добре проявляється в нашій співпраці з міжнародним пен-клубом, тому що, власне, в рамках фестивалю ми проводимо дискусії, пов'язані із багатогранністю України. Проект «Мости за містін», власне, присвячений старіччю акту Злуки і тому, що Україна дуже різна, і тим вона прекрасна, і тим вона якраз є цікавою і Європі, і загалом світу, що тут поєднується дуже багато різних культур, і дуже багато різних досвідів історичних, які є універсальними в всьому світі. Острів Європа – це в першу чергу не фестиваль, де можна просто відпочити, розслабитись, в певному сенсі порадіти. Ні, ну можна порадіти. Треба, але воно поєднується все насправді. Але це справді такий майданчик для проговорювання дуже болючих. Там однозначно в цьому проговоренні хтось знайде собі спокій і радість, і якісь позитивні контексти, але разом з тим, те, про що говорить Саша, що ми проговоримо умовно війну, свободу, важкі якісь моменти, які проживає кожен через ті заходи, які пропонуємо учасницям і учасникам вас. Окрім поезії, дискусії, у вас ще має бути спецподія, така якась виставка. Розкажіть, будь ласка, про неї. Ну, що ж це таке? Це насправді такий перша спроба показати вінничанам ще одне забуте літературне ім'я, причому ім'я дійсно світового рівня, класика їдишомовної літератури, а фактично і всієї європейської літератури Іцхака Йоеля Лінецького, який народився в Вінниці 180 років тому, який виростав тут у дуже такій консервативній хасидській родині на Єрусалимці, і який дуже рано захопився ідеями просвітництва і збунтував проти власних батьків, мав дуже карколомну авантюрну біографію, власне, тільки вона вартує вже окремої такої розповіді чи навіть екранізації, але найбільше його досягнення – це те, що він один із перших тих проривних авторів, які писали на мові їдиш повноцінну сучасну європейську літературу. Його сатирична повість «Польський хлопчик», вона фактично перевернула уявлення всього центральноєвропейського єврейства про себе, тобто вони навчилися себе фактично сміятися, так як це потім пізніше робилося в творах Шолома Алейхема, який, до речі, взяв псевдонім саме під впливом Іцхака Йоеля Лінецького. Тобто теж дуже великі, серйозні впливи, які запустив Лінецький, про якого, на жаль, досі в Вінниці і в Україні загалом знають дуже мало. Його тексти, на жаль, не перекладені українською, тільки англійською. Але дуже сподіваємося, що таке перше знайомство вінничан і загалом літературної спільноти України з цією постаттю дасть поштовх до подальшого дослідження. І дуже сподіваємось і до видання творів Лінецького, тому що це насправді дуже актуальний автор. Він якраз дуже вміє іронічно підмічувати якісь недоліки соціуму, громади, але водночас він це робить з величезною любов'ю. І мені здається, що таких постатей в нашій історії ніколи не бракуватиме і завжди знаходитимуться якісь такі унікальні історії, які дозволятимуть нам відчитати весь цей історичний процес, якою була Вінниця 150-100 років тому, якою була та Єрусалимка, якою ми ніколи більше не побачимо. Якщо говорити про локації, 10 локацій буде так, куди саме вінничанам, гостям міста мандрувати?
Ну, завжди нагадайте. Для тих, хто загубився, ми завжди радимо прийти в наш інфоцентр в бібліотеці філії номер 1 на Коцюбинську. Але загалом денна програма наша буде зосереджена на Майдані Незалежності і довкола центральної частини, довкола Соборної. Це і сходи на Кумбарах на початку вулиці Оводова, це і нова локація, власне, цьогорічна садиба Львовича, колишня канцелярія Петлюри, де відбуватимуться дуже цікаві дискусії і фінальний авторський вечір Оксани Забушко в неділю в 17:30. І крім того, дуже цікавий, оригінальний, унікальний провулок, який насправді не задіювався, мені здається, ніколи ще в історії Вінниці, так точно, для культурних подій. Це провулок на Соборній 38, дуже атмосферний, затишний. Ми що це за провулок? Ми його назвали провулком Прибутковим, тому що він знаходиться між двома колишніми прибутковими будинками, збудованими Артиновим, один з яких, власне, Соборна 38, це будівля з атлантами. Це колишній готель Палас Романа Шера і місце, де була, до речі, перша в Вінниці книгарня. І теж література тут якось сама напрошується. В цей провулок він дуже тісний, він весь цегельний, є це відчуття трошки якоїсь такої романтики, якоїсь таємничості, якогось намагання прорватися через оцей вузький прохід. Там якраз будуть читання щодня о 13-й найзнаковіших українських поетів і поеток. І я думаю, що цю локацію однозначно має для себе кожен відкрити саме через мистецтво. Бо ми повз цю локацію проходимо чи не кожен день, ті, хто буває в центрі, іноді навіть озираємося на ті магазинчики, кафешечки, які там знаходяться, але ніколи не думали над тим, що це місце теж має історію. От, тому ще які в нас локації, щоб я не багато палатку. Просто гарно сказав про провулок, я дуже нічого не говорю. Бо це найбільш насправді така інтригуюча місцина. І з того, що завжди цікаво і приємно, це сад Коцюбинського. І незважаючи на те, що дерев стало менше, атмосфера не змінилася, тому в цьому році у нас там теж будуть заходи. Ну і сподіваємось, що не залиє Вінницю вщент, і ми зможемо висадитись на острів в Кемпо. Поки що все окей. І надіємося, що так і буде, тому що у нас перший захід в суботу, 15 числа о 10-й, це буде кримська програма. І, власне, все відбуватиметься там. Ну, в крайньому разі, я думаю, ми десь дуже недалеко від Кемпо це зробимо. Насправді, острів ми носимо завжди всередині. Торік ми пропливли повз острів, бо було дуже-дуже-дуже дощило. Але аудиторія, насправді, відчула все те, що мала відчути, навіть не висадив. На острів, бо це якийсь такий символічний акцент, точка на мапі нашого міста і нашого фестивалю. Чим будете завершувати фестиваль? Фестиваль завершиться чи не найочікуванішим виступом української співачки з Німеччини Мар'яни Садовської. І це виступ, власне, вперше відбудеться у Вінниці. Програма «Ніч лише починається». Найновіша, власне, програма цієї співачки, яку знають в Європі, яка фактично є голосом України в дуже багатьох європейських і не тільки містах, де вона, виступаючи, власне, доносить всі ті меседжі, всі ті болі і радощі, які переживає Україна зараз і переживала впродовж кількох століть, тому що вона фактично поєднує український фольклор, який вона сама ж записує, досліджує з дуже-дуже потужним виконанням автентичного співу, з новими аранжуваннями, з новими текстами, власне, сучасних поетів, скажімо, Сергія Жадана і Любові Якимчук. І вона додає до цього ще своєї такої неймовірної акторської здібності. Тобто це фактично повноцінний такий перформанс, спектакль, де вона вживається в дуже таку роль птахи, яка пролітає над Донецьком, над Донбасом і переживає всі ті болі, всі ті маленькі-маленькі історії маленьких людей, які змушені були покидати свій дім і водночас все ще залишилися людьми. Тобто це дуже така трепетна історія, і я думаю, що це якраз та фінальна нота. Фінальна, це буде фінал і буде і кульмінація. І це буде фактично ті три крапки, які би ми хотіли залишити для тих, хто переживуть з нами ці три чи чотири фестивальні дні і будуть далі перетравлювати, обговорювати, обдумувати всі ті враження, все те почути, що ми намагаємось донести через наш фестиваль. Тобто, щоб цілий рік ще тривало це перетравлювання і переживання того, що відбувається.
відбувалося в Чорнобилі. Тобто після цих трьох днів, після фестивалю, ви ще переписуєтесь, зідзванюєтесь, так? Ви ще дискутуєте, продовження і продовження? Ми дуже тішимося і дуже чекаємо відгуків. Ці відгуки у нас і в онлайн-варіанті, і в вигляді репортажів, і в вигляді просто вдячних дописів, повідомлень, дзвінків приходили і торік. І ми якраз от під кінець, я думаю, Аня теж пам'ятає, ми просто вже були настільки насичені всім цим емоційним посилом, що ми не вірили, що це може от з одного дня на інше закінчитися. От понеділок, я думаю, цього разу те саме буде, якась така велика порожнеча, а куди це все дівалося. Але ми потім розуміємо, що воно нікуди не ділося, воно всередині залишилося. Що ж, дякуємо вам. Нагадаємо, що про літературно-мистецький фестиваль «Острів Європа» ми бесідували з менеджеркою проєкту Анною Савчинською та директором Олександром Вашелені.